Саме перше, чого ви боїтеся продавати через інтернет, ви не боїтеся піти стати на базарі, продавати і тому подібне. А в інтернеті ви боїтеся, що вам напишуть якийсь коментар, що ай, пропала рослина, ай, з нею щось не так і тому подібне. Та де б ви не продавали, що б ви не робили, якби, якщо у вас купили чи ви купили рослину і вона зів'яла, пропала, кузочка з'їла, ще щось. При умові, що ви отримали якісний посадковий матеріал, то тут уже до продавця розумний покупець ніколи в житті, ніде, нічого, ні слова не напише. Ви думаєте, ми, продавці, які закуповуємо у постачальників великими кількостями, в нас жодна рослина не пропадає? Та що нам? Виставлять рахунок їм чи що? Скажіть. Ні, звісно. Скільки в мене рослин попропадали? За чого? За того, що в мене не було часу доглянути. Не знала правильний догляд. Розумієте? Ви ж як ви ж як берете домашнього улюбленця. Як дітей народжуєте. Ви ж за них дбаєте? Про них дбаєте? Правильно ж? Так само і за рослини. Потрібно дбати. Не просто купив, ліж би купить, а потім ліж би що писати. Бажаєте замовити червоної крутюрної щуки? Квіти єсть на опті поштучно. Пишіть мені в особисті повідомлення. І авторський курс «Блогер дорівнює бізнес». В шапці